У Луцьку громада Свято-Благовіщенського храму так званого Московського патріархату разом із настоятелем Володимиром Літвінчуком прийняла рішення про приєднання до Православної церкви України. Про це повідомляє Перший канал соціальних новин. 15 травня парафіяни церкви вирішили звернутися до предстоятеля ПЦУ Епіфанія з проханням прийняти їх у пряме підпорядкування під опікою митрополита Вінницького та Барського Симеона. Парафіяльна рада підтримала таке рішення. Виступів, які б засудили такі дії, у храмі не було. Громада збирала підписи у недільному храмі.